Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл – сила печінки, токсини без сил. Останні підготовки до першого пострілу і... Снаряд полетів на голови окупантам. Гармата, постріл! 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 Щось летить. Чують російський дрон і припиняють вогонь. Адже з боку окупантів стоять такі самі гармати КС-19, які чекають цілі. Бійці швидко їх маскують. По рації дізнаються. Поцілили влучно. Пацани, все, давай, звалили звідти. На Покровському напрямку ворог наступає безперервно. Їх стримують бійці 111-ї бригади ТРО. Переважаючи в артилерії, росіяни поливають українські позиції ще й керованими авіабомбами. Три з них влучають неподалік нас під час зйомки. Напружено, контрольовано. Ворог наступає. М'ясні штурми кожного дня. Ми не тільки стримуємо штурми, але й ходимо в контратаку, вибиваємо ворога. Особливість нашої бригади в тому, що особовий склад майже там на 80% – це жителі Луганської, Донецької області. Таку гармату бійці називають снайперською гвинтівкою. Так влучно вона стріляє. Спочатку вона застосовувалася для боротьби з повітряними цілями, тепер стріляють з закритих позицій по наземним. Був перший мого командиру Щота, і в нього загинув побратим. І в побратима був позивний Токіо, і назвали в честь його цю пушку. Цій гарматі понад 70 років. Після розпаду СРСР її вивели з озброєння. Однак через нестачу техніки повернули у стрій у 23-му році. Щоправда, трохи покращила. Ми випросили таких 4 гармати. Ми отримали їх першими. Так як у нас багата фантазія і золоті руки, от ми зробили таку от самоходку. От купили таку класну тачку, списану з американської армії МАН. Своїми силами поставили, як казалось, офігенна мобільна самоходка. Коригує вогонь гармати з неба військова з позивним БЕТ. Коли я вирішила, що я хочу літати, то багато було несприйняття, що жінку ніхто не хоче бачити на позиціях. І це загалом. І цю думку треба було переломити. І казати людям, що я хочу, що я можу. До жінок більш прискіпливе ставлення. Коригує вогонь і військовослужбовець на протезі. Чоловік втратив ногу, коли по позиціям поцілив ворожий міномет. Потім півроку реабілітації і знов у строю. Я зміг тільки допригати до бліндажа. Я ще не знав, наскільки сильно отримав поранення тоді. Після того, як я вже був в укритті, мені надали першу допомогу. Допомогли цим, дотащили до машини, мене везли в швидкий. Я ще встиг вийти по рації на командира і сказати, щоб за мною залишили місце, що я ще повернусь після того, як мене вилікують. На цьому напрямку ворог снарядів не жалкує. Напередодні поцілив по позиціям операторів ударних дронів. Люди вижили, а от техніка вся згоріла. Ми об'явили збор, і це все там за 2 доби нам наші друзі допомогли грошима. А потім ми все закупили і зараз вже обладнали замість однієї позиції 3. Причиною ж стрімкого просування росіян бійці називають їх ресурсну перевагу. Влітку окупанти зосередили там то 8 ударних штурмових бригад. Полонених багато, полонені різні. Взагалі це ті, яких заставили йти. Тобто можу сказати, що таких, як кажуть, там вся Росія сама хоче йти воювати, я б так не сказав. Це вже ті, яких заставляють йти воювати, тому у нас є зараз велика можливість їх знищувати. Хоча евакуювати поранених росіяни не поспішають, фіксують бійці. Вони просто несуть якісь в певні точки, розкладають БК, розкладають зброю, розкладають їжу, потім повертаються. Якщо їх вбили, то для них там це невелика проблема, бо у них таких ще є запас. А от ті, хто вже штурмують, оці мають значення, бо вони вже навчені. У військовослужбовця з позивним «Рижий» мріє відкрити дитячий будинок, хоча й сам вже має 3 дітей. Ну, такий, весь в папу такий молодець. Ну, шкода, що не бачив, як він перші кроки робив. Ще тиждень тому навчився тато казати, теж побачив це по телефону, а так все нормально. Прийду з війни, що 4-та дитина. Катерина Кусмарова, Дмитро Пезняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».